В ефірі програма «Калейдоскоп». Вас вітає ведуча Любов Меслюк. Сьогодні ми будемо спілкуватися з керівником місіонерського відділу Кіровоградської єпархії Української православної церкви протоієреєм Андрієм Шимановичем, кліриком Спасо-Преображенського кафедрального собору. Отже, Андрію, завтра ми відзначаємо свято Трійці. Я розумію, що кожного року ми говоримо про це свято, але я думаю, що щоразу знайдуться в ефірі люди, які вперше чують про це. І от давайте нагадаємо традиційно, що це за свято, звідки воно походить? Це свято має, власне кажучи, дві розхожі назви. День Святої Трійці або День Святої П'ятидесятни. І кожна з цих двох назв має під собою глибоке, дуже історичне та богословське підґрунтя. Перш за все, День Святої Трійці. Чому так? Перш за все, в цей день згадується подія, котра відбулась на 50-й день після Воскресіння Христа з мертвих. Власне, почнемо з того, чому називається День П'ятидесятниці. Тому що на 50-й день після Воскресіння Христового Господь послав Духа Святого, котрий зійшов на його апостолів, котрі перебували в одній із кімнат в Єрусалимі, молилися спільно за деякими джерелами разом із Матір'ю Божою. І в цей день Дух Святий зійшов на них, і це є днем заснування Церкви Христової, котра надихається та керується у своїй діяльності Духом Святим, як ми в це віримо і сповідаємо. День Святої Трійці. Чому так? Тому що протягом тривалого часу старозавітного періоду Бог являв себе, відкрив себе як Бог-Отець. Це перша іпостась Трійці. Далі, на межі Старого Завіту і Нового Заповіту у світ приходить обіцяний Месія, Господь Ісус Христос, Спаситель світу, друга іпостась Божества, Син Божий. І ось в цей момент, на 50-й день після Воскресіння Христа з мертвих, після Його розп'яття, Дух Святий являє себе людям. Це вже явлення третьої іпостасі Божества. Тобто, це день такого завершення дуже тривалого періоду божественного откровення. Бог поетапно являв себе людям. Спочатку як Бог-Отець, потім як Бог-Син, Господь Ісус Христос. І в цей день ми згадуємо явлення третьої і останньої іпостасі Божества, Святого Духа. Саме тому цей день називається Днем Святої Трійці. Адже откровення Бога Трійці людям завершилось саме в цей день, власне. Прикрашають помешкання от зеленими гілками. Угу. Ну, чому саме так? І чи є якесь обов'язкове дерево? Чи просто достатньо якоїсь там зелені, квітів? Тут немає якихось таких особливих ритуалів? Є така дійсно традиція, і перш за все прикрашаються всі храми у зелень, оздоблюються зеленими насадженнями. І в цьому є певний символічний зміст, хоча прив'язки до якогось виду деревини, скажімо так, чи рослини, нема ніякого. Справа в тому, що зелень – це символ життя, символ оновлення природи після тривалої зими. В день Святої Трійці, в день П'ятидесятниці, коли ми згадуємо зішестя Святого Духа на апостолів, ця зелень несе в собі символ того оновлення, тої життєдайної сили, котра має в собі Святий Дух. Ось в цьому сенс. А прив'язки до якогось певного виду немає. І, власне кажучи, тут можна імпровізувати в цій сфері. Ну і ще кажуть, що ось ця зелень, ну якби, повинна розквітати з нею разом і якби людські душі якимись позитивними рисами. Було б непогано, звичайно, щоб душі розквітали, хоча б хотілося побажати, щоб вони ніколи не засихали, щоб потім не розквітати кожен рік на День Святої Трійці. Духовне життя християнина – це поступове, повільне, але тим не менше впевнене, поступове просування на шляху морального вдосконалення, скажімо так. І таке розуміння, що, ви знаєте, інколи люди розуміють певним чином, що ось протягом Великого посту треба молитись, треба поститись, треба слідкувати за собою, за своїми вчинками, за своєю мовою, за своїми думками. А ось після Пасхи розпочинаємо робити все те, що ми робили до посту. І виявляється, що духовне життя людини перетворюється на такі хвилі з дуже високою амплітудою коливань. Падання в важкі гріхи, потім намагання покаятись, потім знов те саме. Це не є нормальним підходом до духовного життя. Насправді ми маємо постійно молитись, постійно поститись, постійно намагатися стримувати свої гріховні якісь бажання. А от у піст – це час особливої уваги. Але це не означає, що після нього, коли настає період свят, Великодня, Вознесіння, Трійці і так далі, Петра і Павла і так далі,
що можна вже повністю втратити контроль над собою, над своїми бажаннями і мотивами своїх дій, скажімо так. Християнин завжди має бути уважним до самого себе. Ну, а той, хто намагається бути християнином, він щоразу каже, що каяття все ж таки сприймається Всевишнім прощенням, і щоразу можна покаятися. Це безумовно правда, але ж не варто таки зловживати Божим довготерпінням і Божою любов'ю. Але що слід морально вдосконалюватися, а саме час сьогоднішній у нас досить морально складний. Чи звернулися люди, скажімо, більше до Бога? І чи ви це помічаєте? І чи очікуєте ви, от, наприклад, у свято Трійці багато людей в храмі? Традиційно в цей день дійсно дуже багато людей приходить у храм, тому що, я б сказав, на якомусь такому генетичному рівні нашої нації, напевно, День Святої Трійці асоціюється з тим, що це велике свято. Навіть якщо багато людей, а це також факт, не завжди розуміють внутрішню сутність цього свята, що саме ми святкуємо. І це трошки сумно, але про це варто також буде зазначити трошки далі. А в цей день, звичайно, людей буде багато і часи складні, але завжди якісь соціальні потрясіння, якісь суспільні проблеми, вони завжди заставляли людей замислитись над якимись фундаментальними речами, над дуже глибинними темами, над переосмисленням рушійних основ свого буття, над переосмисленням ієрархії своїх цінностей. Завжди така встряска, вона завжди трошки витверезлювала людей, якщо можна так висловитись, від того і пробуджувала від духовного сна. У деякій мірі, можливо, зараз такий час і прийшов у той скорботний період, безумовно, у котрий ми живемо, коли справжня біда прийшла у наш спільний дім, скажімо так, в нашу спільну оселю, домівку, Україну. Дуже багато людей починають більш серйозно ставитись до всіх тих речей, котрі пов'язані із духовністю. І з одного боку, звичайно, будь-яка адекватна людина не може не відчувати скорботу щодо тих подій, котрі відбуваються в нашій державі. Але з іншого боку, можливо, хай ніхто не образиться на мої слова, але можливо в цьому є певний сенс. Можливо, через таку важку хірургічну операцію Господь хоче нас від чогось зцілити. Можливо, в цьому є сенс для того, щоб ціла нація усвідомила себе по-новому. Ціла нація розпочала більш серйозно поважати саму себе, переосмислила свою роль у тій геополітичній ситуації, у котрій ми живемо і знаходимось. Можливо, ми не завжди можемо зрозуміти, чому Господь посилає ті чи інші випробування. Але якщо ми люди віруючі, то ми маємо не просто вірити в те, що Бог існує, те, що Він є. Ми маємо довіряти Йому. Тобто, якщо якісь обставини складаються в нашому житті, на даному етапі чомусь від нас закритий сенс цих подій. Ми маємо довіряти Богу, що Йому видніше. Він Всевишній Творець неба і землі, всього видимого і невидимого світу. І, напевно, якийсь сенс у цьому є. Але цей сенс, можливо, відкриється нам трошки згодом. Попередньо, коли ми спілкувалися, ви говорили, що ось ці випробування, коли людина каже, що ну за що мені це? А ви говорили, що варто казати задля чого. Це якраз і підтвердження тих слів попередніх. Але кажуть, що людина посилається їй скільки випробувань, скільки вона може витримати. Але де ж межа отої витримки? Тут знову ми розпочнемо з моєї останньої тези про те, що ми маємо довіряти Богу, навіть якщо той хрест, котрий він нам посилає у будь-якому вигляді, чи то хвороби, чи то позбавлення близької людини, чи то позбавлення роботи, чи то відсутність стабільності в особистому житті, чи будь-що. Є дуже цікаві слова, важливі слова на цю тему у Новому Заповіті в одному з послань апостола Павла. Він пише про те, що із тим хрестом, котрий Господь посилає кожному з нас, він дає і сили для його несення. Тобто це Бог не був би Богом любов'ю, не був би люблячим небесним Отцем, якби він нам посилав якісь випробування і не давав сил для того, щоб їх понести. Варто переосмислювати наші цінності. Що повинно бути пріоритетним, або точніше, що пріоритетно для християнина? Якщо відштовхнутися від основної теми нашої розмови, тобто самого свята, власне, Трійці, я б звернув увагу на те, що будь-які зовнішні ритуали, будь-які зовнішні обряди пов'язані із якимись маніпуляціями із, в даному випадку, із зеленню, на маковія із букетиками маку, у вербну неділю із вербою, на Великодень із великодніми коштами,
кошиками і так далі, вони є другорядними. На жаль, у цьому питанні ієрархія цінностей трошки спотворена у свідомості багатьох наших співгромадян. Вони вважають, що усе це є першочергове, а усе інше якось їм важко зрозуміти, і напевно вони так вважають, що воно не дуже то й треба. Якщо ми спитаємо, якщо ми станемо на виході з храму, хай навіть у цей день чи будь-яке свято, і спитаємо, а що власне саме в цей день ми згадували, яку новозавітну подію або подію з історії церкви, то я вас переконую, що невелика кількість людей, невеликий процент дасть чітку лаконічну відповідь про те, що ж вони святкували, чого вони прийшли в храм. Хтось прийшов, бо чоловік п'є та помолиться, там у когось донька не може заміж вийти, у когось син гуляє, не хоче вчитися і так далі. Життєві проблеми. І це все зрозуміло. Але рівень релігійної свідомості наших співгромадян мені б хотілося, щоб вони поступово підвищували, щоб вони розуміли зміст того свята, не тільки ті обрядові маніпуляції зовнішні, котрі супроводжують те чи інше свято, а основний зміст, щоб вони розуміли, що Преображення Господнє, наприклад, котре ми будемо святкувати, наше престольне свято, нашого кафедрального собору Спаса Преображенського у серпні, що це не принесення винограду, яблук, меду, це не головне, насправді, далеко не головне. В цей день ми згадуємо, як Господь Спаситель Ісус Христос напередодні своїх страждань на Голгофі, Він преобразився перед своїми учнями Петром, Яковом та Іоанном на горі Фавор і явив своє божество тим самим. Він чудесним образом просіяв для того, щоб учні удостовірили, що він є не просто талановитим вченим, не просто тлумачем старозавітного закону, не просто харизматичним проповідником, а втіленим Сином Божим, Спасителем і Месією. Ось основний зміст. Але якщо я вас запитаю, чи багато людей зможуть це все пояснити і розповісти із наших парафіян, є такі, що зможуть, але поки що, і це скорботно, поки що це радикальна меншість, на жаль. Тому побажання ось почати із свідомого відношення до свят. Це головне для наших сучасних православних християн. А надалі вже дійсно можна довго говорити про те, яким чином людина має порядковувати у моральному аспекті своє життя, на яких моральних засадах має будувати відносини із своїми колегами по роботі, із своїми членами сім'ї і так далі, на основі яких цінностей, які якості людини вона має в собі зрощувати і які викорінювати, ті, котрі вважаються пристрастями з точки зору християнства та не мають нічого спільного із морально-етичним вченням і так далі. Це дуже об'ємна тема, і цій темі можна присвятити і одну, і декілька передач, і вона залишиться ще не вичерпана. Ви говорите, що багато хто не розуміє внутрішню сутність свят, і якби треба все-таки якимось чином прагнути це робити, пізнавати, цікавитися. Але я чула таку думку навіть священників, що достатньо того, що людина на свято прийшла в храм. Якщо навіть вона і не розуміє сутність з того свято, але її вчинок вже якби заслуговував похвалу. Я б не згодився з такою думкою, навіть якщо її сповідують деякі священники. Власне кажучи, тоді релігійний рівень при такому підході наших парафіян, він ніколи не підвиситься. Можливо, деяким священникам і вигідно в чомусь, щоб парафіян не було розуміння глибинного тих подій, тому що, щоб не вийшло, що парафіяни розумніше за свого священника. Не кожен священник, власне, бажає і вважає за потрібне не проповідувати навіть на свято. Далеко не кожен священик. І це біда, і це неправильно. І тому йому, власне, ця концепція може здаватися дуже симпатичною. Не варто ні в що вникати, не варто замислюватись. От ти прийшов, помолився, свічку купив на ящику, поставив, і слава Богу за це. Але все ж таки це підхід поверхневий, я б сказав так, дипломатично. І він не витримує жодної критики. І ви от спостерігаєте, молодих людей багато приходить? Як надалі, тенденція така, що дійсно, як надалі, потрошку, але молодь залучає. Ми вже не можемо сказати, що ми суто церква, як казав святитель Тихон, суто церква білих хустинок, тобто бабусь. Це вже не так. Чому я запитую? Не лише тому, чи наскільки в нас молодь є віруюча, яка прагне стати християнином. Вона все-таки сучасна молодь, вона досить така поінформована і достатньо джерел інформації. І тому, я думаю, вони вже інші, вони вже мають певний рівень знань. І вони будуть іти вже, я думаю, так, усвідомлено. Так, цікаве спостереження, це дійсно так. І це дуже добре, тому що молодь спонукатиме, в першу чергу, і наше духовенство, для того, щоб воно підвищувало свій рівень, для того, аби дати вичерп відповіді на ті питання, з котрими приходить молодь. Це дуже важливо. Це важлива мотивація, важливий поштовх для того, щоб духовенство працювало, в першу чергу, над самими собою, показувало приклад тої посидючості, тої інтелектуальної напруги, для того, щоб підвищувати свій інтелектуальний рівень і духовний паралель. А дійсно, молодь вже не вдовольняється тим, щоб прийти, купити свічку, мовчки постояти, відстояти службу від вигуку
початкового до вигуку завершального і піти додому. Молодь потребує відповіді на ґрунтовні питання соціального характеру, особистого, політичного. І тут уже духовенство просто не має ніякого, жодного морального права залишити ці питання без ґрунтовних відповідей. Яким чином ви проводите таку роз'яснювальну роботу? Звичайно. Робота ведеться на всіх доступних нам рівнях. І у печатних виданнях, і на телебаченні у нас передача виходить щонеділі. До речі, можливо, наші радіослухачі ще хтось не знає, хоча це важко уявити. Вже четвертий рік виходить кожну неділю о 20:15 на телеканалі «Кіровоград» телепередача «Глас православний», котру веде ваш покірний слуга. Тому буде дуже мені приємно, якщо хтось долучиться із нових телеглядачів до нас. У нас існує кілька інтернет-сайтів Кіровоградської єпархії. Офіційний сайт, сайт молодіжного відділу, сайт місіонерського відділу, котрий також мені доводиться очолювати. Тобто робота ведеться, і я, власне, абсолютно переконаний, знаючи послання апостола Павла, і з них бачачи, що це була за особистість, я можу з певністю сказати, що якби апостол Павло, найбільший місіонер в історії церкви, жив у наш час, він використовував би всі доступні засоби, і інтернет, в тому числі, і телебачення. Часом і не потрібно використовувати ніякі засоби. Людина під впливом якихось особистих подій приходить до храму. Як правило, приходить під впливом якихось негативних, якихось трагічних, драматичних подій. Але, як показує практика, лише тоді, коли їй тяжко. Потім проходить період, у неї стабілізується, і вона не повертається. Чому так стається? Це одна з фундаментальних якостей людської природи взагалі. Споживацьке ставлення до чого б там не було. До ближнього, до Бога, власне, якщо ми говоримо про це. Людина приходить, просить, отримує. І отримує це як саме по собі те, що розуміється. Але людина не розуміє, що це є милість Божа. І милістю Божою є навіть все те, що здається таким очевидним і невід'ємним. Наше здоров'я, цілісність нашого тіла, котрого багато людей позбавлені. І ми не розуміємо, що це дар Божий. Навіть просто народитись здоровою людиною більш-менш в наш час. Деякі люди несуть важкий хрест тяжкої хвороби з самого народження свого. І тим не менше, при цьому навіть ще знаходять можливість радуватися життю. Це найбільший парадокс. Є цікавий приклад. Є такий відомий суспільний діяч, здається, він чи з Сербії, чи з Хорватії, Нік Вуйчич. Це людина, котра з народження не мала жодної кінцівки. Ні рук, ні ніг. Але ця людина створила сім'ю, ця людина є соціально активною, незважаючи на це. Хоча уявити це просто неможливо, але це факт. І ця людина є дуже життєрадісною, уявіть собі. А в наш час доводиться бачити, що як тільки маленька проблема з'являється на горизонті, людина впадає у відчай, у депресію і вже не бачить світа білого. Але, звичайно, хотіли, щоб розуміли, що за все треба в першу чергу дякувати Богові. Людина взагалі є істотою, це дуже цікава, глибока, важка думка, але її треба, мені дуже хотілося б, щоб наші радіослухачі її сприйняли. Один християнський автор 20-го століття, отець Олександр Шмеман, в одній із своїх праць приводить цікаву думку, що людина – це створіння доксологічне. Доксологічне означає, з грецької мови перекладається, як славословне. Тобто людині, єдиній істоті у Всесвіті, в неї вложено в саму її природу прагнення до того, щоб когось славословити і чомусь вклонятись. І питання лише в тому, кому або чому вона буде вклонятись. Самому собі, своєму хобі, своїй роботі, або ще чимось, або все-таки своєму творцю. І от в цьому людина має визначитися. Тому що Господь Ісус Христос каже дуже такі важкі слова, котрі у багатьох людей викликають внутрішній супротив. Він каже, хто любить навіть, то любить більше отця свого і матір, і хто любить більше сина свою доньку, ніж мене, недостойний мене. Тобто, власне кажучи, навіть коли людина розчиняється у своїй сім'ї, що здавалося на перший погляд, що в цьому поганого, якщо це заважає славословити Бога, це вже є певне викривлення, скажімо так. Тому Бог має бути на першому місці завжди. Йому треба завжди вклонятися. Він достойний нашої хвали, нашого славослов'я, нашого вклоніння, нашої вдячності за все те, що ми маємо. Ми з цього почали. А тоді вже йде все інше. Інша ієрархія цінностей. Сім'я, робота, якісь хобі, інтереси і так далі. Але перше місце, воно належить Богу. Тому що будь-що, якщо воно ставиться на перше місце в нашому житті, це вже є відкрите або приховане ідолопоклонство. Щире поклоніння Богу і щира віра, то і дається сили, якби, що все інше складалося в житті. Повім вам євангельськими словами. Шукайте перш за все царство Божого, а все інше приложиться до цього. На порозі свята ваші побажання. Я хочу щиро побажати усім нашим радіослухачам мудрості, щирого прагнення до пізнання істини. Я хочу побажати їм ніколи не зупинятися на шляху
пізнання оточуючого світу, божественного откровення, святого письма, передання церкви у вигляді творінь отців церкви, богословів і так далі. Кожному з радіослухачів особисто, окремо, я хотів би побажати від усього серця тілесного здоров'я, душевного миру, спокою, натхнення на усі ті труди, у котрих задіяна людина, а також Божого благословення, власне, на всі починання людей. І, звичайно, окремо і наостанок я хочу побажати врешті-решт миру, спокою, стабільності нашій рідній оселі, нашій рідній домівці Україні. Нагадую, що в сьогоднішній програмі взяв участь керівник місіонерського відділу Кіровоградської єпархії Української православної церкви протоієрей Андрій Шеменович, клірик Спасо-Преображенського кафедрального собору. Програму підготувала Любов Маслюк. До зустрічі і хай вам щастить!